Навчитися чітко говорити, бути цікавим аудиторії – все це навчать на чемпіонаті спікерів, який організовують у Вінниці для молоді. Він складатиметься з декількох турів. Перша частина – це представлення учасника коротким виступом, в якому він розповість про себе і мету навчання. В другому етапі мовці готуватимуть 5-хвилинну презентацію на тему «Я для України». І на третьому етапі 6 учасниками, фіналістами тиждень працюватимуть наставники. Проєкт безкоштовний і участь в ньому зможуть взяти на початковому етапі 100 молодих хлопців та дівчат. Стартує проєкт 14 квітня. Головне – це навчання, розкриття потенціалу молодих людей. І наш департамент соцполітики зрозуміло, що не міг не звернути увагу на такі ініціативи. Звичайно, ми хочемо спільно провести такий проект, щоб реалізувати його, щоб молодь мала ще одні можливості для навчання, для реалізації своїх ідей, як зараз, так і в майбутньому, тому що всі знання, які будуть накопичені впродовж цього проєкту, такого великого проєкту, він буде в декілька етапів, це все якби капітали, які вкладає молодь в себе, а потім, звичайно, і в нашу країну.